передостання композиція, але вона так само є особливою. Це є наша перша така, можливо, спільна композиція «Божик дуо». Так. Ми вже 10 років на сцені з нашим колективом, але завжди є якісь 2-3 композиції, які ми виконуємо лише у двох. І це наша перша композиція, яку ми пробували виконувати двох. Це є знамените аргентинське лібер-танго автора Астора П'єццоли.